Шановне панство, добрий вечір. Рада вас вітати в цьому чарівному залі. І перш за все, хочу подякувати за високу довіру. Пропозицію щойно відродженого Галицького музичного товариства стати його почесним президентом я прийняла тому, що хочу і можу бути корисною Україні і, зокрема, рідній Галичині. Протягом 20 років я маю честь та привілей працювати на найкращих сценах світу з найвидатнішими місцями сьогодення. Свій досвід я радо хочу передати та втілити, перебуваючи на цій почесній посаді. Дуже перспективна команда членів правління – це Тарас Тимко, Тереса Мазепа, Іван Остапович, Наталка Сиротинська та Роксоляна Гавалюк. На час створення товариства у 1838 році Львів представляв собою мультикультурне середовище. В ньому толерантно співіснували і плідно творили представники різних національностей. Ця особливість і дотепер є харизматичною ознакою нашого міста. Тому одним з основних акцентів діяльності Галицького музичного товариства має стати відродження та популяризація українського мистецтва, яке достойно представляє кращі зразки європейської культури. Метою відродження Галицького музичного товариства є розвиток творчих, локальних та інтернаціональних зв'язків, організація концертів, фестивалів, майстер-класів, лекцій, дискусій, виставок, вернісажів тощо. Галицьке музичне товариство має на меті охопити усі творчі галузі Галичини та вітати у своїх лавах музикантів, художників, скульпторів, архітекторів, музикознавців, науковців, акторів, режисерів, сценографів. Але і бізнес-еліта є бажаними членами товариства, адже меценатство – це надзвичайно важливий елемент в діяльності творчих товариств. Також нашим важливим завданням буде заохочення до співпраці з товариством творчої молоді, бо саме вона є наше майбутнє. Як почесний президент намагатимуся якомога більше брати участі у заходах, присутністю особистою чи на відстані. На сьогоднішній день інтернет дозволяє нам як онлайн спілкування, так і онлайн трансляції наших заходів. Вірю, що сьогодні Галицьке музичне товариство відновлюється під щасливою зіркою. З поглядом у майбутнє, спираючись на здобутки минулого. Вперед до нових звершень!